партнер показу мережа магазинів «Дюймовочка». У «Дюймовочку» завітай, стильний одяг обирай. Привіт всім матусям та татусям! З вами мамина школа. Перший раз – перший клас. День знань, свято всіх школярів, а особливо першокласників. Радість переплітається з хвилюванням, зокрема хвилюються батьки. Адже стільки всього потрібно придбати, підготувати та організувати. Здійснюйте покупки разом з вашим чадом, адже це творчий, захоплюючий процес. Тим самим ви покажете, які вони у вас дорослі та відповідальні. На сьогоднішній день трендом святкового одягу є вишиванка. Отже, як вишита сорочка може бути акцентом шкільного вбрання, дізнаємось прямо зараз. Ми українці, і погодьтеся, найвпізнаванішим символом нашого народу є вишитий національний одяг. Носити вишиванку – це не тільки патріотично, але й красиво та модно. Вишиванка в гардеробі школяра – це безпройгришний варіант нарядного вбрання. Вишита сорочка підкреслює класичний костюм юнака та робить його ще більш ексклюзивним. Вишиванка додає яскравості, ніжності, природньої краси і юні володарки. Як же хвилююче бачити юних молодих людей в національному вбранні. Вишиванка личить будь-якому українцю, а особливо нашому майбутньому – дітям. Українська вишита сорочка – це оберіг, який містить сакральні символи та енергетику. Тому дуже потужним оберегом вважається сорочка, вишита жінкою для своєї дитини. У кольорі вишиванки є дуже багато таємних символів. Вишиванка з орнаментом синього кольору символізує силу та мужність. Червоний кольор у вишиванки – це добрий сонячний знак, вдачі і захист. Така вишиванка підкреслює природню красу дівчини і служить захистом від злих сил. 1 березня обов'язково створіть святкові враження для вашого малюка. Торт, повітряні кульки, подаруночок повинні розбудити майбутнього першокласника. Отож, вперед до знань! З вами була мамина школа. Дорослі поради щасливого дитинства!